Так виглядає стрінка композиторів. Так виглядає набір альбомів. Наприклад, зараз тут бачимо альбом із давніх партисних концертів. Це 17 століття. Музика Людкевича, музика Барвінського. Це тестова версія мобільного додатку Ukrainian Live Classic. У ньому зберуть лише професійні записи з дотриманням авторських прав. У додатку для початку опублікують понад 200 музичних аудіотреків та 50 відео 40 композиторів. Це буде хорова, вокальна, інструментальна, симфонічна та камерна музика. Для нас було важливо зібрати цілісну, комплексну історію української музики. Ми презентуємо українську музику від 17 століття до сучасних і репрезентувати, щоб було зібрано в одному місці максимально різноманітної української музики по стилях, по жанрах, по якихось своїх композиторських особливостях. Додаток ми створюємо для того, щоб презентувати українську музику в першу чергу в Україні і також за межами України. Дуже важливо, щоб додаток був доступний для людей, які не володіють українською мовою, тому в додатку буде англійська мова також. Весь контент буде дубльований англійською мовою. Треки відібрані за епохами, жанрами та авторами. Також у додатку можна буде переглядати відеоконцертів. Тут ми бачимо трансляцію, опція каст. Та? Ми знаємо, коли можна вибрати інший девайс і, відповідно, транслювати його на великий монітор. Або є опція, теж дуже цікава, switch to audio, яка переключає ось так на обкладинку гарно. Ну, якщо ти хочеш просто собі згорнути. І ми подбали про те, щоб можна було скачувати офлайн кожну з композицій, з музичних творів і прослуховувати собі онлайн, формувати свій такий загальний плейлист. От також кожне відео, в кого є вдома, до прикладу, Smart TV або інший якийсь девайс, можна транслювати чи аудіо, чи відео теж на цей девайс. Скачати додаток можна буде вже восени цього року. Його презентація запланована на 15 жовтня. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.